Добрий день, українці! Триває 272-й день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Сьогодні РФ обстріляли пункти видачі гуманітарної допомоги в Запорізькій області в Оріхові. Загинув один соціальний працівник, ще двох працівників поранено. Інших присутніх врятувало те, що вчасно спустилися в укриття. Цинізм ще й в тому, що стався обстріл безпосередньо під час того, коли за графіком за допомогою прийшли мирні люди. Протягом минулої доби у Сумській області зафіксовано близько 100 прильотів з мінометів САУ та РСЗВ. Обстрілів завдано Глухівській, Середнобудській, Хотінській та Знопновгородській громадах. В селі Кіндратівка Хотінської територіальної громади пошкоджено два приватних будинки. В селі Рожковичі Середнобудської територіальної громади пошкоджено центр дозвілля та культури, понівечений приватний будинок. На півночі області через обстріли пошкоджено ЛЕП. На щастя, жертв немає. Станом на сьогодні вже деокуповано 1886 населених пунктів. Роботу гуманітарних штабів розпочато на території 1620 деокупованих населених пунктів. Триває відновлення роботи органів державної влади та місцевого самоврядування. Медичні заклади відновили роботу у 965 населених пунктах. Соціальні служби вже працюють у майже 1300 населених пунктах. Заклади освіти працюють у 1065 населених пунктах. Фінансові послуги відновлено у 1206 населених пунктах. Щодо критичної інфраструктури, в цьому напрямку триває постійна робота. Вже у 1303 населених пунктах відновлено газопостачання. Електроенергію забезпечено 1340 населених пунктів. Водопостачання та водовідведення відновлено у 1432 населених пунктах. Послугами мобільного зв'язку та інтернету вже повністю забезпечено понад 1190 населених пунктів. Тривають оперативно-відновлювальні роботи на деокупованих територіях. Вся країна об'єдналась задля відбудови деокупованої Херсонщини. Щоденно до обласного центру прямують вантажівки з усім необхідним. Долучаються всі області. В період з 19 по 21 листопада доставлено понад 5 тисяч продуктових наборів, а також дитяче харчування, солодощі, хліб, тушонка, гігієнічні набори, ремонтні набори, ліки, одяг та інше. Зокрема, з Дніпропетровщини вже доставлено продукти харчування та техніку, а саме автобуси, автовишки, самоскиди, дорожня техніка, аварійні машини, сміттєвози, генератори та продукти харчування. З Закарпаття передано понад півсотні генераторів, Волинь доставила борошно, консерви, продуктові набори, засоби особистої гігієни, одяг для дітей та дорослих, питну воду. Громади Тернопільщини, Черкащини, Хмельниччини, Полтавщини передали херсонцям медикаменти, продукти харчування, будівельні матеріали, дрова, буржуйки, ковдри та низку інших вкрай необхідних речей. Цього тижня також заплановано доставку гуманітарної допомоги з Києва та області, Сумщини, Рівненщини та Кіровоградщини. Також до Херсонської області відряджені профільні фахівці для відновлення електро, газо, тепло та водопостачання з 7 областей. Також до підтримки херсонців долучаються і неурядові організації. Дякуємо всім за допомогу. Працюємо над відновленням електро, тепло та газопостачання. На виконання цього завдання направлено максимум сил та можливостей. Фахівці працюють у всіх територіальних громадах, усувають пошкодження ліній електропередач. Газовики вже розпочали поетапне заповнення газорозподільчих мереж на території Херсонського району. Триває ремонт наземних газопроводів. У СМТ «Велика Олександрівка» вже підключено до газопостачання понад 640 споживачів. В Чорнобаївській територіальній громаді вже є мобільний зв'язок. В центрі села поруч з приміщенням сільської ради працює генератор, де можна зарядити свої мобільні телефони та пристрої. Тривають роботи з відновлення водопостачання. В Станіславській територіальній громаді проведено ремонт центрального водогону та відновлено газопостачання. В Дарівській територіальній громаді відновлено водопостачання в селах Токарівка, Понятівка та Іванівка.
В Білозерській територіальній громаді один із інтернет-провайдерів відновив обладнання і найближчими днями розпочне роботу. В Музиківській територіальній громаді гуманітарна місія ООН доставила хліб та м'ясні консерви. В Херсоні та області вже працюють 8 пунктів незламності. Це пункти, в яких люди можуть зарядити мобільні телефони, скористатись інтернетом та зігрітись. Продовжується розмінування звільнених територій. Постійно проводиться пошук колаборантів та залишків військ Російської Федерації. І поки ми докладаємо зусиль, щоб повертати життя на деокупований Херсон, російські терористи продовжують нищити місто і область, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі. В деокупованих населених пунктах Харківщини також продовжуються оперативно-відновлювальні роботи. Вже відновлено газопостачання в 335 населених пунктах. Повністю забезпечено електрикою 352 населені пункти. В 446 відновлено водопостачання. У 253 населених пунктах вже працює мобільний зв'язок. На сьогодні відновили роботу 4 ЦНАПи, 118 медичних пунктів та 20 органів місцевого самоврядування. Вже працює 98 відділень Укрпошти. Пересувні відділення продовжують виплати пенсій на деокупованих територіях. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.